Валентина Босак допомагає ліпити вареники із 2015 року. Сьогодні вона місить тісто, каже, часто приходить сюди зі своєю 11-річною внучкою. Та в нас багато є таких, що ходять з дітками, з внуками. Це така Оля є, вона педагог, то в неї дівчинка Леся, ще молодша за мою внучку, то вона так само з мамою весь час приходить ліпити вареники, і так вправно ліпить. Розкачує тісто і робить варенички волонтерка Галина Старковська. Я приходжу допомагати дівчатам, у мене два сина відвоювали. Я сама ліпила, сусіди допомагали, сусідки допомагали мені передавати передачі моїм дітям. І я знаю, як хлопці, не настільки вони голодні, але домашнього дуже хочуть. Марія Назарко на волонтерській кухні більше 4 років. Вона ліпить вареники, розповіла, яких продуктів їм не вистачає сьогодні. Муки треба, яєць треба, олії треба, бо вже немає. Тому хто чим може, не можуть місити, значить, продуктами, смальцю треба багато, так само люди, от сьогодні теж людина принесла, чоловік не може сам допомогти, але він приніс нам 6 літрів смальцю. І так влилися сюди, що от як вже нема вареників, мені вже щось хочеться прийти, щось допомогти. А як не йду на вареники, в'яжу носки для воїнів, сижу по вечорах. Ну хочеться чимось хоч чим-небудь допомогти. Варить вареники Ганна Руда. Вона організаторка волонтерської кухні «Бункер С», яка в Тернополі діє з листопада 2014-го. Після Майдану ми розібралися так і вирішили заснувати таку невеличку організацію, так і назвали «Бункер С», це є секретний, і вирішили робити спочатку квашену капусту. Після капусти почалася думка, лізла всяка, і сушені борщі, і так далі, але таки зупинилися на варениках. Вареники – це є в першу чергу такий домашній оберіг для кожного з мужчин, так і для дівчат. Вони люблять ці робити вареники і так передаємо таку частинку домашнього затишку і хлопцям на фронт. За сьогодні волонтери «Бункеру С» планують наліпити близько 4000 вареників з картоплею та капустою. Їх сортують по ось таких пластикових відрах, заливають смальцем. І завтра о 13-й годині вареники відправлять на схід України. Анастасія Чичко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.